Космічна галузь може повернути Україні втрачені позиції на міжнародному ринку космічних послуг. Про це йшлося у Дніпрі на виїзному засіданні парламентського комітету з питань економічного розвитку. Перший крок для відродження галузі вже зробили. Ухвалили закон про приватний космос. Тепер приватні компанії мають право отримувати дозволи на виготовлення, запуск і тестування космічних апаратів. «Південмаш» вже має два контракти. Їхні кадри – новітні технології бізнесу. Ми договорились о том, що вони свої технології, своє обладнання будуть участвувати в виготовленні ракетно-космічної техніки. Ну, звісно, наші люди отримують більше робочих місць, більше роботи будуть закази. Поштовх для розвитку галузі надасть національна космічна програма. Вона збільшить кількість робочих місць і гарантує економічний розвиток. Але передусім підприємства мають отримати гідне фінансування та стабільне державне замовлення. Бо в КБ «Південне» воно нині менше 10%. Все інше – іноземні замовники. Зокрема, НАСА. Нещодавно американсько-українська ракета-носій «Антарес» успішно вивела на орбіту вантажний космічний корабель. Основну конструкцію першого ступеня ракети розробили на КБ «Південне», а виготовили на «Південмаші». Дуже обмежений бюджет в Україні на сьогодні. Це перше. По-друге, наші можливості в частині космічних і оборонних розробок. Можливості значно перевищують наші можливості, перевищують можливості фінансування з бюджету. Нові робочі місця, високотехнологічний експорт та новітні технології – все це реально, кажуть урядовці. Для цього треба перетворити державні підприємства на акціонерні товариства, створити аерокосмічний концерн і розробити нову стратегію розвитку космічної галузі. $1, вкладений в космос, через декілька років може принести від 6 до 10 доларів прибутку. Відповідно, ця сфера може абсолютно спокійно стати одним з локомотивів розвитку і відродження і промисловості, і економіки в цілому. Україна вже зараз має всі шанси у 2021 році запустити супутник, що спроєктували на КБ «Південне». Вартість запуску – 10 мільйонів доларів. Дніпропетровщина готова виділити з обласного бюджету 1 мільйон. Решту коштів має знайти Мінекономіки. Експерти кажуть, запуск супутника дозволить Україні вийти на новий рівень використання супутникових даних. Альона Вєтрова, Денис Вєтров, Open News, телеканал «Відкритий».